Вітаю вас, 15 у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Повітряна атака щоночі. Шахедами і крилатими ракетами Х-101, Х-555 рашисти знову атакували Україну. Ударні дрони росіян летіли з північного і південного напрямків, повідомляють повітряні сили Збройних сил України. Усі 20 шахедів стали непотребом у зонах відповідальності повітряних командувань Південь і Схід. І крім того, виконувати завдання вже не може ворожий безпілотник оперативно-тактичного рівня. Його збили вартові неба, коли він вів розвідку на східному напрямку. 4 літаки стратегічної авіації Ту-95 МС випустили ракети з Каспійського моря і одну з них знищили. Решта вдарила по Дніпропетровщині. Під прицілом росіян в Дніпропетровській області знову був Кривий Ріг. Там поранено чоловіка, він ушпиталений, стан середньої тяжкості. За повідомленням обласної військової адміністрації, ворожі ракети влучили у 2 промислових підприємства. Там палали пожежі. Рятувальники вогонь приборкали, руйнувань зазнали виробничі споруди, зокрема їхні стіни. Перебиті газопроводи, крім того, знищені шиномонтаж і автобус. Натомість уламки збитої ракети пошкодили автівку. Також вночі воїни повітряного командування «Схід» спопилили усі 5 виявлених над Дніпропетровщиною дронів «Камікадзе». Через ворожий удар по Зеленівці є одна загибла людина і одна поранена. Екстрені служби працюють на місці, інформує очільник обласної військової адміністрації. Вже зранку ворог авіацію вдарив по центру міста і поцілив в офісну споруду. Це вже страшно, якщо ця ракета прийшла, це вже страшно для нас. Просто ми знаходимося в окупації вже. Чоловік привикає до плохому. Звісно, це не дуже добре. Лучше хорошому привикати. Ну, привикає, стріляє в нас постійно. Напередодні рашисти обстріляли човен в Херсоні. 2 волонтерів там поранені, зокрема іноземець. А загалом протягом доби росіяни 40 разів били по області. І від однієї з домівок залишилися завали. Побитий шифер на дахах, пошкоджені фасади будівель. 2 іранські шахеди, які росіяни запустили у бік Харкова, збили наші сили протиповітряної оборони. Влучань немає. Натомість, впродовж минулої доби, як інформує військова адміністрація області, росіяни артилерією та мінометами обстріляли 4 райони Харківщини. Серед атакованих населених пунктів були землянки і западне. У Лозівському районі атака пошкодила електромережі. В селі Кам'янка на своєму подвір'ї на російській вибухівці підірвався цивільний чоловік. Його ушпиталили з пораненнями середнього ступеня тяжкості. Рятувальники витягли 2 живих людей з-під завалів будинку в Краматорську, який атакували рашисти напередодні. Країна-терористка вдарила по домівках ракетами Х-22. 2 містян, на жаль, не змогли вижити. Відео порятунку вцілілих жінки і чоловіка опублікували в департаменті патрульної поліції. Цими хвилинами в Брюсселі відбувається зустріч контактної групи з підтримки обороноздатності України у форматі «Рамштайн». Пріоритетні теми, які обговорюють партнери, вже окреслили генеральний секретар НАТО і глава Пентагону. Він традиційно очолює контактну групу. Чого ми чекаємо від нової зустрічі у форматі «Рамштайн»? Далі говоримо з Михайлом Прудником, політологом, міжнародним оглядачем 5-го каналу. А Михайле, яку підтримку зараз обговорюють на цьому засіданні «Рамштайну»? Традиційно глава Пентагону Ллойд Остін закликав партнерів бути активнішими і допомагати Україні, адже ось ця підтримка надзвичайно необхідна, коли Україна намагає проводить контрнаступ. І з огляду на це Ллойд Остін закликав країни сконцентрувати свою увагу на подальшому розвитку системи протиповітряної оборони. Звичайно, дуже прекрасно, що країни передали вже системи Patriot, SAMT та Iris-T, але на цьому зупинятися не треба і не забувати
розвивати і прислати нові системи протиповітряної оборони для того, щоб Україна могла максимально захищатися від ворога. Також говоритимуть і про авіаційну коаліцію. За словами Ллойда Остіна, дуже добре, що українських пілотів вже найближчим часом почнуть навчатись на літаках-винищувачах 4-го покоління і, зокрема, на літаках F-16. Таким чином підкреслив, що, ймовірно, це будуть не лише літаки F-16, а значно розгорніша авіаційна коаліція. Ну і водночас закликав, що вся та техніка, яка зараз є західного зразка в Україні, вона була обслуговувана і мала велику кількість боєприпасів, щоб Україна могла її ефективно використовувати. Адже, за його словами, будь-яка війна – це марафон, і щоб цю дистанцію гарно подолати, треба не постійно підтримувати Україну. Ukraine's fight is a marathon. Боротьба України – це марафон. Тому ми продовжуємо підтримувати Україну всіма необхідними засобами, як для захисту себе зараз від російської агресії, так і в майбутньому. Ми стоятимемо з Україною пліч-о-пліч, доки це буде необхідно. Минулого тижня США анонсували новий пакет оборонної допомоги Україні на суму понад 2 мільярди доларів. Водночас підтримка України в межах Рамштайну є непохитною. Ця контактна група залишається єдиною у своїй позиції щодо допомоги Києву у довгостроковій перспективі. І варто додати, що ось ту техніку західного зразку, яку Україна втрачає на полі бою, Сполучені Штати вже оголосили, що будуть компенсувати і найближчим часом передадуть іще 20 БМП «Бредлі», так що Україна не матиме недостачі у бойових машинах. А також паралельно ще триває зустріч міністрів оборони країн НАТО. На чому там зосереджуються у свою увагу? Ну, тут теж говорять про підтримку України і що найбільшою загрозою досі для Альянсу залишається Росія. Сьогодні, окрім зустрічі Рамштайна та зустрічі міністрів оборони, ще відбудеться окрема конкретна зустріч із виробниками озброєння та боєприпасів. І от на них головний генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг закличе країни більше вкладати грошей у виготовлення боєприпасів, адже частина з них, зокрема, піде на поповнення арсеналу країн НАТО і більша частина, значна частина буде потрапляти до України для того, щоб Україна в короткостроковій, середньостроковій і довгостроковій перспективі мала постійну кількість потрібних боєприпасів. Сьогодні ми розглянемо можливості, як збільшити виробництво боєприпасів, поза як із минулої осені стало очевидно, що зараз це війна на виснаження. А війна на виснаження – це битва за логістику. Тому ми всерйоз узялися за нашу оборонну промисловість. Організуємо неформальну зустріч із невеликою групою представників оборонного сектора. Також узгодимо на зустрічі нові цілі щодо забезпечення критично важливими боєприпасами. Вимоги до кожної країни Альянсу зростуть. Ну і ще одна тема, про яку говорять, це обслуговування саме ось цієї західної техніки, яка Україна отримає від партнерів. Найближчим часом буде створено кілька хабів саме для обслуговування, дооснащення та додаткового спорядження для того, щоб Україна мала найефективніше озброєння і могла виганяти зі своєї території російських загарбників. Дякую тобі дуже, Михайле. Михайло Прудник був з нами, керівник міжнародного відділу служби новин 5-го каналу, політолог. Ну і говоримо про дві топові події дня сьогоднішнього. Це, по-перше, і зустріч у форматі Рамштайн, і зустріч міністрів країн-членів НАТО. Все це про підтримку України. Ну і це перші зустрічі, до речі, після того, як Росія вчинила черговий воєнний злочин, підірвала Каховську ГЕС, що є однією з найбільших техногенних катастроф за останні десятиліття. Ну а українські військові опановують американські танки «Абрамс» і зроблять це до кінця літа, повідомляє про це CBS News, посилаючись на представника Пентагону. Завершення вишколу має збігтися із поставками перших штатівських танків до України. Заплановані ці поставки на початок осені. Зараз воїни Збройних сил опановують «Абрамси» на полігонах у Німеччині. За словами посадовців США, понад 200 українських танкістів тренуються одночасно. Програма навчань розрахована на 12 тижнів. Спочатку відпрацюють індивідуальні навички, а потім перейдуть до тренувань у складі підрозділів і батальйонів. У США повідомили, що вони спостерігають за підготовкою України до масштабних контрнаступальних дій. Це допоможе внести корективи до програм підготовки і адаптувати їх до умов бойових дій.
Данія і Норвегія поставлять Україні додаткові боєприпаси для артилерії. Мовиться про це у спільній заяві Міністерства оборони двох країн. Загалом партнери передадуть понад 9 тисяч снарядів. Переважна більшість озброєння надійде з Норвегії. Данія натомість забезпечить поставки супутніх засобів – зарядів, запалів, розрядників і вогневих трубок. Союзники переконують, що вони розуміють потребу України в артилерійських боєприпасах, і саме для цього країни вирішили поставити необхідні засоби спільно. Це дало змогу пришвидшити процес і зменшити витрати. Раніше Міноборони Данії анонсувало передачу озброєним силам ще 1500 артилерійських снарядів і зо 500 гранат. Японія може допомогти Україні з поставками боєприпасів. Про це довідалося видання Wall Street Journal. Йдеться про артилерійські снаряди 155-го калібру. Переконують, що Японія не передає їх безпосередньо Україні, але вона хоче поставити їх до Сполучених Штатів. І у такий спосіб Пентагон поновить свої запаси боєприпасів узамін тих, які передає Києву. Повідомляють, що таємні перемови вже тривають між Токіо і Вашингтоном, а у виданні зазначають, для цього є юридичні підстави. 2016 року Токіо і Вашингтон підписали оборонний договір. Країни повинні забезпечувати одна одну боєприпасами у критичний момент. Погана погода не заважає українському контрнаступу, і це висновок, якого дійшли експерти Американського інституту вивчення війни. Раніше кремлівські військори волали у соцмережах, що український контрнаступ буцімто вже зупинився через складні погодні умови, але попри рясні дощі, м'який ґрунт, Збройні сили просуваються на кількох напрямках, передусім на Бахмутському, на лінії зіткнення в Запорізькій області. Активні бойові дії спостерігаються і на заході Донеччини, і на південь від Оріхова. Серед іншого, війна триває не лише на землі. Українські воїни зараз налаштовані знищити мережу російських установок радіоелектронної боротьби. І про це повідомив речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень. Це дасть змогу ефективніше ліквідовувати окупантів дронами. Справжній контрнаступ Збройних сил України ще не відбувся. Це зараз його початок. І так вважає президент Чехії Петер Павел, заявив він про це в інтерв'ю Радіо Свобода. На його думку, Україна має скористатись вікном можливостей і провести успішні наступальні дії цього року. Адже знову така нагода може випасти аж навесні 24-го. Петер Павел зазначив, що українська армія має найбільше досвіду серед усіх країн НАТО і на технічному рівні дуже скоро буде готова відповідати усім стандартам Альянсу. Якщо ми оцінюємо контрнаступ з цієї точки зору, то підготовка до нового наступу знову займе значний час. Якщо ми також врахуємо погодні умови, які дуже несприятливі протягом зими, то ми дійдемо висновку, що все, чого не вдається досягнути цього року, доведеться відкласти принаймні до весни наступного року з усіма пов'язаними труднощами. Зокрема, із труднощами зберегти підтримку партнерів. Отже, коли я кажу, що ми побачимо вікно можливих цього року, то це означає, що знадобиться як мінімум 3-4 місяці, перш ніж почнеться будь-яка інша активність. Українські військові наблизились до 1 кілометра до позиції окупантів біля Вугледару, Донецька область. Повідомляє про це об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Наші війська і підрозділи рухаються вперед в умовах жорстких боїв, авіаційної та артилерійської переваги ворога, що міцно тримається за свої позиції. У рамках оборонної операції в районі міста Вугледар тривають заходи покращення тактичного положення. Так, наші підрозділи війська тут просунулись у бік противника до 1 кілометра. Українські військові мають успіхи під Бахмутом. Окупанти у боях втрачають свої позиції на північних і південно-західних флангах міста. Важка боротьба точиться за кожен метр цієї землі. Наша Євгенія Китаєва мала змогу поспілкуватися з бійцями 80-ї окремої десантно-штурмової бригади перед виходом на штурм ворожих позицій. І дивимося її репортаж далі. Скочі, не забуваємо. І все остальне. Добре, йду я збиратися. Ви вже зібралися? Почти. Майже. Майже. А що найголовніше треба взяти? Автомат. Щоб не забути. Ви всі відповідаєте одинаково, що зброю – це найголовніше. Зброю тільки на війну йдемо. Куди ж ми йдемо? Захищати своє. Здоровенький. Допомагає у всіх проблемах. З орками. Вирішує, так? Да? Так.
побільше патронів, щоб побільше, все добре. У будинку «Матушня» воїни 80-ї окремої десантно-штурмової бригади збираються на бойовий вихід. Кожен перевіряє своє – зброю і амуніцію. Приміщення нагадує вулики з бджолами. Все відбувається швидко. 10 хвилин. Ходиш, хватає і 10 хвилин. Це зависить від ситуації. Ми вже зібралися? Зараз самі бачите, погодні умови погані трішки. То таке ще беремо дощовики з собою. Я бачу, у вас вода. Це ваша сумка, так? Так, це вже вон зібрана вода там. Ми йдемо на декілька днів. Взяти все необхідне, але нічого зайвого. Це та ситуація, коли вага має значення. До позиції хлопці йтимуть пішки, тож усе мають нести на собі. Враховуємо те, що нам це треба нести. І інколи, щоб добратися до позиції, то не так легко. Мій вон бронежилет, то чого встоїть, важить. Телефони бійці беруть із собою, але вимкненими. Буває таке, що противник подає ложні сигнали, телефон ловить, ми палимося і все. Десантники досвідчені. Вони вже вивчили ворога і його можливості. Нині хлопці б'ються на одній із найгарячіших ділянок фронту – на околицях Бахмуту. Інтенсивні бої тут тривають місяцями. Зараз у нас йдуть штурми повним ходом. Тобто ми вже зараз просуваємося вперед. Обстановка, чесно сказати, гаряча. Вон минулої зміни було настільки гаряча, що ух. Тобто не впереться, сунеться. Багато його? Багато його. Таке впечатлення, що нескінченне. Справляємося. Українські оборонці нині контратакують на північно-західних та південно-західних підступах до Бахмуту. Ця група десантників має замінити своїх побратимів, які вже кілька днів б'ються на лінії фронту. Як воно нині там? Жарко. Як на війні, як же там. Тяжко. Трохи є, ну нічого, ми справляємося. Ми їх пройдемо, давай. Мусимо. Десантники зосереджені, але у доброму гуморі. На всі питання відповідають жартома. Почуття гумору в таких ситуаціях працює як антистрес. Це без шансів. У них просто без шансів. Наваляти злодіїв, які прийшли додому до нас. Ось який настрій. Уже повністю зібрані військові, сходяться на подвір'ї і ще раз обговорюють у найменших деталях свій захід на позиції. Де їхати, де йти пішки і якими групами. Всі загрузили сумки? Закриваємо? Вроді всі. Все, грузимося. Нічого не забуваємо. Дорогою до десантників приєднується ще одна група бійців. Усі разом рушають на позиції. Дякую вам. До зустрічі, не прощаємося. Бережіть себе. Ми ж їдемо, аби зустріти тих, хто повертається з бою. Як пройшла зміна ваша? Добре. Все добре? Все, да, все гаразд. Всі цілі повернулися? Так, там легко не буває. Так що... Все одно там тяжко, типу, зараз хлопці воюють і бажаю нам успіху, щоб у нас все вийшло. Хлопці стомлені. Кілька днів безупинних боїв. Тепер десантники матимуть кілька днів перепочинку. Ти знаєте, якщо заходиш на кусок території, яка була під ними, то це якось навіть приємніше. На околицях зруйнованого міста росіяни зазнають важких втрат. З українського боку точиться запекла битва проти безперервного потоку російських підрозділів, які кремлівське командування надсилає на заміну тим, хто був розбитий після українських атак. Десантники відбивають метр за метром рідної землі. На відео, яке нам продемонструвало командування підрозділу, бійці роти вдало провели штурм і зачистили ворожі позиції.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області. П'ятий канал. Ну і ми нагадуємо вам про збір для наших журналістів, які працюють на передовій, на фронт їдуть також з гостинцями для Збройних сил України. І все це тільки завдяки вам. Тому, якщо ви маєте можливість, то відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично будете вносити певну суму, яку обираєте самі. І якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки або накопичувати в Монобанку, то для вас інше посилання. Ну, якщо ви глядач п'ятого з-за кордону і вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, то третій QR-код для вас. Долучайтесь, важлива будь-яка сума. Ну і далі про втрати ворога. Вже майже 218 тисяч армійців Російської Федерації спочивають у спільній братській могилі від початку повномасштабної війни. Це свіжі дані від Генерального штабу Збройних сил України. Минулої доби назавжди позбули своїх військових звань ще близько 6 сотень загарбників. Росіяни втратили техніку, мінус 12 танків і мінус 14 бойових броньованих машин. Несправними стали ще з десяток артилерійських ворожих систем, і на металобрухт перетворилась чергова реактивна система залпового вогню окупантів. Та й залізна пташка московитів доліталася, небесна варта збила ще один військовий вертоліт Росії, ліквідували і 9 безпілотників оперативно-тактичного рівня, успішно перехопили 3 крилаті ракети країни-терористки, до того ж без права на повернення устрій 24 військові машини і 3 одиниці спецтехніки ворога. Гелікоптери армійської авіації Збройних сил України з перших днів Великої війни посилюють нашу піхоту і насипають ворогу, виконуючи надскладні і часом секретні операції в тилу ворога. Відважні льотчики з'являються тоді, коли нашій армії вкрай необхідна допомога згори. Українські бойові пташки працюють над постійним прицілом росіян, ризикуючи власним життям, нищаться росіян і їхні склади з боєприпасами. З 24 лютого, коли росіяни розпочали повномасштабне вторгнення в Україну, ворожу армію зустрічали не лише підрозділи бойових бригад і тероборона. Відтоді і вже півтора року без опину на фронті працюють і українські вертолітники. Потужна підтримка наземних підрозділів згори. Одним із перших полетів на Велику війну 28-річний льотчик Іван. Основна маса завдань, які ставляться вертольотам армійської авіації, скажімо так, непрості. У нас навіть не було такої думки, що ми можемо не полетіти або сказати, що ми не будемо виконувати це завдання. Перед тим, як вилетіти насипати ворогу, льотчикам довелося рятувати свої бойові пташки, бо русня почала гатити ракетами по наших аеродромах, навіть тих, що далеко від лінії фронту. Були підняті по тривозі, вивели вертольоти з-під удару звідси з аеродрому, перелетіли на заздалегідь підготовлений майданчик, бойова зарядка, десант. І до роботи. Вже ввечері 24 лютого ми висаджували десант на Гостомелі і наносили авіаційний удар. Бойові пташки 16-ї бригади армійської авіації на оборону столиці вилетіли першими. 24 лютого ввечері льотчики висадили з гелікоптерів бойовий десант і почали гатити по Гостомельському аеродрому. Тоді там уже були російські війська. Наземні бої були дуже швидкоплинні. І коли ми робили вильоти, то ти не знав, чи зараз ти знаходишся ще над зоною відповідальності своїх військ, або ти вже залетів в зону відповідальності військ ворога. Але наші військові впоралися разом із піхотою. Льотчики просто поламали план ворога взяти Київ за 3 дні. Досвідчений вертолітник 16-ї бригади Василь Мулік каже, ворог сильний, але ми сильніші, бо те, як українські сили згуртувалися у перші дні повномасштабного вторгнення, просто вражає. Вони нас дуже сильно недооцінили. Вони зробили критичну на стратегічному рівні помилку. Вони дійсно вважали, що їх тут будуть зустрічати з квітами. Вони дійсно вважали, що вони ракетним ударом знищили авіацію, знищили флот. Вони думали, що при перших пострілах ми будемо розбігатися хто куди. Далі гелікоптери 16-ї бригади розлетілися хто куди. Вертолітники підтримують наших захисників у боях на сході та півдні України. Шумні бойові пташки працюють на полі бою разом із сухопутними підрозділами, майже пліч-опліч. Коли піхота йде в наступ, гелікоптери їх прикривають. Коли війська тримають оборону, то льотчики стріляють по русні, знищують їхню техніку та особовий склад. Це можуть бути і склади з боєприпасами, і штаби різних рівнів,
скупчення живої сили противника, опорні спостережні пункти. Літні операції, які виконують наші гелікоптери, надскладні та часом таємні, бо доводиться працювати в тилу ворога. Українські бойові пташки виконують завдання під постійним прицілом москулоти, а льотчики щодня ризикують власним життям. Утім, зізнаються, коли вертоліт проходить зверху над військами і всі одночасно бомблять ворога, зникає страх та підіймається бойовий дух. Відчуваєш частинку, що ти вніс частинку своєї роботи в те, що звільнені території від ворога. Ми виконували завдання з оборони Києва, коли це було на початку. Потім виконували завдання на підтримку наземних військ по звільненню Херсонської області та міста Херсон. Я б не хотів, щоб ці завдання, які ми зараз виконуємо, були типовими. Я хотів би повернутися до своєї звичайної роботи і служби. Втім, як і всі нормальні люди, хотіли б повернутися до нормального життя. Війна – це не типово. Ні. Нині вертолітники виконують завдання на гелікоптерах Мі-24 та Мі-8. Ці повітряні бойові машини не лише завдають ударів по ворогу, а й мають інші місії – транспортування, десантування, перевезення медикаментів та БК. У кожному екіпажі один для одного, як сім'я. Найважливішим, у якій є гелікоптер. Перед польотом льотчики мають свої ритуали. Перед кожним польотом льотчик, оглядаючи вертоліт, торкається, огладить, розмовляє з ним, як з малою дитиною, в кожного своє є ім'я. І кожен раз, виконуючи політ, льотчик відчуває, що в кожного вертоліта гелікоптер – це як характер у жінки, у дівчини, тому що треба або промовчати, або щось сказати, можливо, інколи. Хоч військові успішно бомблять кацапів зі стареньких гелікоптерів, зізнаються, сучасних машин від західних партнерів бракує. Сучасна техніка точно зможе щось змінити, покращити, збільшити втрати ворога. Втім, із цією ми теж непогано справляємося. Марта Шикулевган, Радіон, 5 канал. Військова техніка, яка рятує життя. Таким є, до прикладу, український Бредлі, який витримав пряме влучання ворожого реактивного граду. Після влучання російської ракети в американську бронемашину її башта зайнялася. Але злагоджені дії екіпажу врятували життя всім бійцям 47-ї окремої механізованої бригади. Механік-водій Бредлі відвів на безпечні позиції, загасив сполум'я. Неушкодженим вийшов не лише особовий склад, а й залізний побратим, бо пошкоджений Бредлі вже на ремонті, а екіпаж продовжує виконувати бойові завдання. Викликає нічого, окрім огиди, так відреагував радник голови Офісу президента на кадри показового судилища в Росії над захисниками Азовсталі. Михайло Подоляк зазначив, цитую, що судять хлопців і дівчат, що нагадують скелети після концтабору і тортур. Кінець цитати. І зазначив, що такі дії – це воєнний злочин, на який має належно відреагувати Міжнародний кримінальний суд. Напередодні в російському Ростові-на-Дону рашисти влаштували судилище над 22 азовцями, які боронили Маріуполь, зокрема Азовсталь. Повідомляє про це Associated Press. Окупанти звинувачують українських бійців нібито в участі в терористичній організації і в діях, спрямованих на повалення підтримуваної Росією влади на Донеччині. Нагадаю, що Росія визнала Азов терористичним угрупованням. Якщо кремлівські посіпаки засудять цих бійців, то останнім може загрожувати до 20 років за ґрат. 44 населені пункти на Херсонщині досі підтоплені. Вода зараз на позначці 2 метри 4 сантиметри. Про ситуацію в регіоні інформує обласна влада. Площа підтоплених сільськогосподарських угідь зменшилась на деокупованих територіях на 600 гектар. Станом на цей ранок на правобережжі під водою залишається 1923 будинки. Це на 150 менше, ніж вчора вечором. З правобережжя евакуювали 2782 людини, з них 309 дітей та 80 маломобільних осіб. В Турецьку нині проживає близько 8 тисяч громадян, а в громаді – 15 тисяч. Правоохоронці залишаються в місті і допомагають людям. Цього разу вмовили евакуюватися багатодітного батька і ще одну родину. Як це відбувалось, дивимося у матеріалі Національної поліції. По плану відвідати родини, де виховуються діти. На
Наше завдання – переконати батьків евакуюватися та дати час підготувати всі речі. А ми вже приїдемо наступного разу для того, щоб вивести дітей подалі від вибухів та страху. Четверо. А ви один дітей воспитуєте, да? Можемо допомогти вам з розселенням, тобто виїхати в безпечний район, і буде безплатне житло на вас, на всіх вдома. Ну, школу просто розбомбили, перша школа. Саме наша любима. А друзі, однокласники де? Уїхали всі. Ви тільки тут, так, залишились? Що ти хочеш? Ну, говори. Так. Пожарним бути. Ух ти! Будеш людей спасати? Да. Буде дуже хуже. А ми хочемо, щоб ви були живі, здорові. Правильно? Так. І ви розвивались. Ярик. Дева, дай мені. У вас теж красива якась. От у нас два яйка. Дайте мені. Вот так вы будете с нами выезжать. Только, да, только каски будут поменьше немножко. Смотри, как у тебя, будешь фотографом. Да? Вот, дай мне. Детвора готовится на эвакуацию. Что наступного разу мы уже приедем и будем вас вывозить по-справжнему. Да, а мы тут сидим. Класна машина. Ну це ж броньована машина. Зараз так виглядає центр міста. Раніше всі ці дев'ятиповерхові будинки були зелені, зараз десь зруйновані, десь згоріли. Пічка, да, у вас є? Це піджама, да, ось ці сібаки повні. Угу. Все заповнювали. Ну, зараз 19 точно. Дітки є? Коли шумно. Є. У нас вже до 50 чоловік тут перебуває. Да, приходять. Дитинки 11 років. Плануємо евакуюватися. Ну, так. Знаєте, що це таке рішення надо прийняти? Да. Так, це не просто. Просто вас зараз приходимо, просто вас просимо. Это очень опасно. Ты будешь погулять, не дай бог, какой-то прилет, все. Вы потом будете... Мама сидит, я не знаю. Не прости. Ну, сколько таких случаев? Ну, вообще-то чуть-чуть как бы хочется какого-то общения, да, между сверстниками. Нормально побегать на улицах, погулять. Выйти, сходить куда-нибудь в кинотеатр, поесть мороженое в парке. Ну, а здесь что? Ну, что вас держит здесь? Пустая просто квартира, и все. Пересидеть там, безопасный, этот опасный период. Потом приехать сюда, вернуться. Вас же не заставляют туда выезжать навсегда. Какой у вас алгоритм, план действий, когда вот слышите, что начинают? Сидим в суду и комнате. В этой комнате сидим. Сколько уже здесь сидите? С ноября. Вот мечта есть же у каждого человека. Может, ты о чем-то мечтаешь? Чтобы везде был мир. Нові провокації проти українських державних діячів і посадовців найближчими тижнями планують спецслужби Російської Федерації. Про це заявили на брифінгу Служби безпеки у Львові. Розповіли також про нові випадки затримання колаборантів. На цьому брифінгу була і наша кореспондентка Анастасія Ярмоловська. Зараз на зв'язку зі студією. Настя, вітаю тебе. Як окупанти планують поширювати цю дезінформацію? Про що йде мова? Про що попереджає Служба безпеки? Вітаю, колеги. Як повідомили під час брифінгу, найближчі два тижні Росія поширюватиме нові провокації. Це дезінформація про нібито російське громадянство українських діячів, керівництва Сил оборони і безпеки та їхніх родин, а також і інших посадових осіб. Також СБУ наголошує не вестися на такі повідомлення. Як саме виглядатиме ця фейкова інформація, давайте послухаємо. Правдоподібність такої інформації в лапках назвемо та доказову базу фейків серед іншого має забезпечити внесення ФСБ до державних реєстрів РФ записів, які нібито повинні підтверджувати версію ворожих спецслужб, а також підробку документів українських державних діячів та представників сил оборони.
СБУ повідомили про підозрю трьом поціновувачам «Руського міра». Вони підтримували політику ворога та вели протиправну діяльність у соцмережах. Також нещодавно Служба безпеки знешкодила і нелегальну схему виїзду військовозобов'язаних за кордон. Організатором цієї схеми був 40-річний мешканець регіону. Він був керівником групи добровольчого формування територіальної громади. Свої послуги втікачам оцінював 7 тисяч доларів. Що входило у ці послуги, далі у прямій мові. Саме виготовлення медичних довідок про групу інвалідності. Він гарантував, що він має вплив на посадових осіб медичних закладів, які можуть забезпечити виготовлення таких довідок, які в подальшому дають змогу виїхати безперешкодно за межі нашої держави. Також варто згадати, що минулого тижня СБУ завершило розслідування щодо російського агента, який наводив ворожі ракети на стратегічні підприємства України. Це був інженер одного з держпідприємств на сході України. Слідством не встановлено, що він був завербований спецслужбами РФ. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Власне, на цьому у мене все. Тож, колеги, передаю вам слово. Дякую тобі дуже, Настю. Це була Анастасія Єрмоловська, кореспондентка наша зі Львова. Вона слухала брифінг Служби безпеки України, де попереджали і про чергову хвилю дезінформації, і повідомляли про нових колаборантів, яких виявили. Далі невелика пауза, потім ми повертаємося за кілька хвилиночок до марафону, де поговоримо і про техніку, яку нам надають, про історію з цим чеченцем, братом Кадирова, і про ситуацію на фронті. Тож дочекайтеся.